Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, з чого почати свій шлях до порядку в домі і сім'ї. Я вірю, що жінка знаходиться у центрі сім'ї, а сім'я – це, як нам відомо, осередок суспільства. І якою буде сім'я, в цілому залежить від жінки. Навіть у біблійній книзі приповістей написано, що мудра жінка будує свій дім, а безумна своєю рукою руйнує його. Я вірю, що Бог створив жінку серцем сім'ї. Жінка не голова, не шия, а саме серце. І якщо з серцем буде все гаразд, то і все тіло, вся сім'я буде здорова і щаслива. Ви тільки уявіть собі, якщо мама, дружина, господиня буде організованою, задоволеною та сповненою любов'ю, якою може стати її родина, її чоловік, її діти? Американці люблять говорити «happy wife – happy life». У перекладі «щаслива дружина – щасливе життя». І на мій погляд, це цілковита правда. Тому я щиро вірю, що допомагаючи жінкам стати організованими, спокійними та щасливими, я вплину на їхні сім'ї і зрештою на увесь світ. Саме тому, дорогі мої, я так щиро прагну поділитися з усіма жінками, які люблять свої родини, тим, чому навчив мене Бог про організацію життя родини. Я впевнена, що кожна з вас може жити повним життям, до якого покликав нас Бог, і бути щасливішою. І я дуже хочу навчити вас цьому. Ви заслуговуєте на життя, що сповнене любов'ю, порядком, радістю та задоволенням. Ви можете допомогти собі змінити на краще ваші родини. Ви можете змінити світ навколо, змінивши себе. Все вдасться! Сьогодні, мої дорогі жінки, ми почнемо з найголовнішої теми, яка стане основою вашого шляху до порядку в домі та родині. В моїй системі організації життя родини є один величезний секрет. Якщо ви дізнаєтесь про нього та будете ним користуватися, то обов'язково і без великих трудовитрат станете організованою мамою та дуже щасливою жінкою. На мій погляд, важливіше за це нема нічого, і я не жартую. Не буду вас мучити і відразу ж розповім вам про цей секрет. Він доволі простий. Якщо ви хочете впевнено просуватись до порядку, якщо ви хочете організувати себе та свою сім'ю, якщо ви хочете, щоб у вашій голові, домі, сім'ї було все в порядку, вам необхідно мати для цього сили. Для того, щоб почати жити організовано, як мінімум, вам необхідно не падати з ніг від утоми, фізичного та морального спустошення та роздратування. Але, на превеликий жаль, більшість мам з маленькими дітьми виглядають та почуваються саме так. Любі мої, для того, щоб стати організованою мамою та встигати, як належить піклуватись про дім, сім'ю та церкву, вам необхідно, перш за все, попіклуватись про себе. І от коли ми будемо наповнені силами, спокійні, задоволені, ви зможете по-справжньому розпочати свій шлях до порядку і зробити зміни на краще у вашому житті незворотніми. Навіщо мамі піклуватися про себе? Уміння відновлювати свої сили та піклуватися перш за все про себе саму – це те, чого наші жінки, на жаль, робити не вміють. Вони звикли в першу чергу думати про інших, а потім, колись, якщо залишиться час, про себе. Це найбільша помилка. Адже, якщо жінка сама спустошена та знесилена, то що вона може дати іншим? Як може вплинути на них? Відразу уточню, бути егоїстом та думати лише про себе – це погано і неправильно. А ось вміти відновлювати свої життєві сили – це правило, якому нас навчає сам Бог. Зміниш себе – зміниш свою родину. Зміниш родину – зміниш світ. В ефірі програма «Мама без вихідних». Нам необхідно для себе з'ясувати і добре запам'ятати – материнство – це надовго. Бути мамою – це не забіг на коротку дистанцію.
це участь у марафоні. Тому що діти – це не проєкт на рік-два. Діти будуть з вами довго. І нам потрібно берегти сили, щоб раптом не зійти з дистанції. Але частіше за все ми так зосереджені на піклуванні про інших, що забуваємо про те, що самі ми вже давно їздимо з порожнім баком. І одного дня джерело наших сил показує дно. І ось саме тому тут починаються проблеми. Ми перегораємо і зриваємось на близьких. Підриваємо своє здоров'я, щоб потім довго та нудно відновлювати його. Ми починаємо звинувачувати своїх дітей у тому, що вони висмоктують з нас всі сили. Ми псуємо стосунки зі своїми чоловіками, постійними скаргами та докорами. Зрештою, коли джерело наших сил порожнє, ми на межі, ми безсилі, ми взагалі нічого не хочемо і нікого не любимо. На превеликий жаль, такий стан властивий багатьом з нас. Тому нам необхідно раз і назавжди запам'ятати, якщо ми хочемо допомогти всьому світу, нам в першу чергу треба допомогти самим собі. Якщо ви любите вашу родину, то найкраще, що ви можете для неї зробити, це попіклуватись про себе саму. Але хто повинен попіклуватись про мене? Ми всі схильні чекати на диво, замість того, щоб докладати максимум зусиль, щоб це диво сталося. Дівчата чекають на принца на білому коні, який вирішить усі їхні проблеми і зробить їх щасливими. Чоловік та дружина у шлюбі чекають одне від одного вміння читати чужі думки і продовжують мовчати. Людина з хворобою шлунку молиться до Бога про зцілення, продовжуючи їсти картоплю фрі. Інакше кажучи, ми всі часто сидимо і просто чекаємо з моря погоди. Сподіваємось на завтрашній день. І коли ми знесилені фізично, емоційно, духовно, ми теж схильні звинувачувати у цього кого завгодно. Але не нас самих. Є анекдот. Як довго чекати на зміни? Якщо чекати, то довго. І це правда. Якщо будемо витрачати час на очікування змін на краще, то чекати доведеться довго, і цих змін, швидше за все, ми так і не дочекаємось. Якщо ми хочемо, щоб у нашому житті відбулись позитивні зміни, ми самі повинні стати цими змінами. Попіклуватися про поновлення своїх сил – це наша власна відповідальність перед Богом і людьми. Якщо ми самі не навчимось піклуватись про себе, цього, на жаль, не зробить ніхто. А знаєте чому? Ні, не тому, що всі навколо погані і вас не люблять. Просто є тільки одна людина, яка знає, що вам потрібно для відновлення ваших сил. Тільки ця людина знає, коли саме вам потрібно зупинитись та перепочити. Тільки ця людина знає всі ваші потреби. І ця людина – ви самі. Не варто перекладати відповідальність за поповнення своїх ресурсів на інших людей, на обставини чи навіть на Бога. У Біблії є чудові слова «що посієш – те пожнеш». Якщо ви не сієте у ваше здоров'я, духовність, емоційне життя та розумовий розвиток, ви не отримаєте жодного плоду. Ваше життя – це наслідок ваших рішень та дій. Тому давайте перестанемо скиглити і звинувачувати чоловіків, батьків, друзів у тому, що вони про нас не піклуються і не читають наші думки. Давайте візьмемо на себе 100% відповідальність за своє життя і самі візьмемось за відновлення свого джерела сил. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Для того, щоб нам з вами було простіше розібратись у тому, як наповнити наше джерело сил, давайте уявимо його у вигляді 4 посудин. Назвемо їх так. Тіло, серце, розум, душа – це ті ресурси, які потрібні кожній людині для нормального життя та щастя. Дуже схоже на автомобіль з 4 колесами. Якщо щось не так хоча б з одним з них, то автомобіль не зможе нормально їхати, буде втрачати швидкість і навіть зможе втратити керування та потрапити в аварію. Тож бо ми повинні піклуватись про всі 4 сфери – для того, щоб наше життя було гармонійним і ми могли бути наповнені силою для великих досягнень. Крок перший. Піклуємось про тіло, здоров'я і красу. Коли ми починаємо говорити про піклування про себе, то в першу чергу ми пригадуємо щось приємне. Наприклад, як ми їмо шоколад чи відпочиваємо на пляжі. Але секрет у тому, що для справжнього піклування про себе важливо зрозуміти, що нам насправді потрібно, і відокремити це від того, що нам просто хочеться.
Здоров'я – це той ресурс, який ми можемо використати для роботи, для служіння, для піклування про близьких. І це, напевно, той ресурс, який неможливо відновити, якщо його втратити чи вичерпати до дна. Якщо у вас немає здоров'я, то ви мало що можете віддати іншим. Швидше за все, навіть інші будуть змушені віддавати і віддавати вам свої сили та турботу. Яка б мета не була перед вами, але без здоров'я ви її не досягнете. Саме тому я пропоную вам серйозно зайнятися своїм здоров'ям. Адже міцне здоров'я дасть вам масу енергії та часу для всіх інших сфер вашого життя. Також кожній жінці необхідно почуватися прекрасною. Кожна жінка потребує того, щоб уміти любити і приймати себе такою, якою її створив Бог. Якщо жінка не вірить у свою красу, яка полягає не тільки у красі зовнішній, то це негативно впливає на її самооцінку, що у свою чергу перешкоджає її нормальному спілкуванню з людьми. Як за квітучим садом потрібно доглядати, щоб він продовжував нас радувати своїм цвітінням і надалі, так само ми повинні доглядати і за собою, щоб ми змогли бути радісними і бути вдячними за те, яка у нас зовнішність. А ще у нас є чоловіки, яким ми повинні приносити радість своїм зовнішнім виглядом, чи не так? Крок другий. Піклуємось про душу. Для того, щоб з'ясувати, як попіклуватись про своє духовне життя, перш за все потрібно визначити для себе поняття «духовність». Що для вас означає поняття «душа» та «духовне зростання»? Для віруючих людей духовне зростання – це розвиток своєї духовної сутності, дякуючи спілкуванню з Богом. Для інших духовність – це моральні цінності, традиції, покликання та призначення. Для повноцінного розвитку нашого духовного життя вам також необхідно ставити для себе чіткі та конкретні цілі. Часто наше духовне життя втрачає свій смак, оскільки ми ні до чого не прагнемо, пливемо за течією та чекаємо, що чудо просто впаде нам на голову. Якщо не мати конкретної мети у своєму духовному житті, то ви не будете зростати, вам просто нікуди буде рухатись і не буде стимулу для зростання. Крок третій. Піклуємось про серце. Для того, щоб віддавати любов, потрібно спочатку її отримати. Давайте уявимо наше серце як посудину, яка наповнюється любов'ю. Коли наша посудина любові наповнена, то нам легко любити інших, легко прощати, легко контролювати свої емоції, легко прагнути навчитись любити безумовно. Давайте пригадаємо концепцію Гері Чепмена «П'ять мов любові». Дякуючи їй, ми знаємо, що є 5 основних способів передавати та приймати любов. Ви можете показати, що любите людину, використовуючи слова, дотики, час, подарунки і допомогу. Ви і ваші близькі розумієте любов, завдячуючи одному з кількох вище згаданих способів. Вам потрібно знати свою власну мову любові і розуміти, які саме дії інших людей передають вам любов. З'ясувавши це, ви зможете зрозуміти, як ви самі можете наповнювати свою посудину любові, а про що можна попросити ваших близьких. Крок четвертий. Піклуємося про розум. Багато хто з мам чекає повернення на роботу, щоб знову розпочати навчатися та отримувати знання. Але навіщо опускатись до такого рівня, коли наш мозок вже починає закисати? Адже можна зростати розумово та професійно, перебуваючи вдома, не залишаючи дітей. Просто ми повинні пам'ятати, що турбота про наш розум – це ще один ресурс, який нам потрібно поповнювати щоденно. Де знайти час для піклування про себе? Нам необхідно навчитися поповнювати свої сили щоденно. Нехай порція палива буде і невелика, але це повинно відбуватись регулярно. Не потрібно приносити жертви, про які вас ніхто не просить. Нікому не потрібне ваше підірване здоров'я, зруйновані стосунки та порожні голови. Заправляйтесь заздалегідь. Тоді ви ніколи не опинитесь посеред дороги без палива у бочку вашої автівки. Штовхати автомобіль чи тягти його до заправки на буксирі набагато складніше та вимагає більших витрат, аніж долити бензин в бак ще тоді, коли він напівпорожній. Чи не так? Звичайно, спланувати день так, щоб догодити всім і ще й час на себе залишити, не так просто. Але коли є мета, засоби завжди знайдуться. Тому давайте не будемо витрачати багато часу на думки про проблеми, давайте краще думати про можливості, які є у нас, для того, щоб попіклуватись про себе вже сьогодні. Ти не можеш додати 25-ту годину до доби.
але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Нагороджуйте себе відпочинком за виконаний блок роботи. Беріть приклад зі свого серця, адже ви знаєте, що серце людини ані зупиняється, ані йде у відпустку, аби перепочити. Тож як воно витримує такий ритм роботи? Річ у тім, що наше серце відпочиває у процесі роботи, не зупиняючись. Одне скорочення серця повільніше, аніж інші. Тому серце встигає розслабитись і відпочити між ударами. Так само потрібно робити і нам. Знайдіть швидкі способи для відновлення сил щоденно. Не потрібно чекати відпустки чи вихідних. Дозвольте собі розслабитись та підзарядитись протягом дня. Ось що може допомогти вам у цьому. Нагороджуйте себе 10-15 хвилинами відпочинку чи зміною типу діяльності після кожного блоку виконаної роботи. І друге, у середині чи кінці кожного дня заплануйте мінімум 30 хвилин особистого відпочинку, щоб прийняти ванну, полежати, почитати, прогулятися. Детально плануйте свій відпочинок, тоді він вдасться. Максимально конкретно плануйте, що ви будете робити протягом своїх 30 хвилин відпочинку, щоденно і на вихідних. Складіть список справ, які допоможуть вам попіклуватись про тіло, серце, душу, розум, та вибирайте заздалегідь, чим конкретно ви будете займатись у свій час відпочинку. Коли ви чітко знаєте, для чого конкретно ви приділяєте час, вам буде простіше це зробити. Все підготувати, знайти помічника, відкласти решту справ – і зрештою приділити час собі, а не займатися чим доведеться. План мінімум – турботи про себе. Для того, щоб ви зрозуміли, що насправді ви можете зробити для себе дуже багато, я наведу вам приклад приблизного плану мінімуму ваших дій, що спрямовані на піклування про себе. Розділимо наш день на три частини – ранок, день і вечір. Ранок. Зранку ми можемо в першу чергу привести в порядок себе. Почистити зуби, причесати, зняти піжаму та вдягтися красиво і зручно. Виконавши цей мінімум, у вас буде зовсім інший настрій. Ми інакше будемо сприймати все, що відбувається. Навіть з маленькою дитиною на руках ви можете почати ранок з себе. Починайте день з внеску до вашого духовного життя та фізичного здоров'я. Якщо ви зранку проведете час з Богом і зробите зарядку, це дасть вам гарний заряд духовних та фізичних сил на увесь день. Ранок – найкращий час для такої підзарядки. Тому запишіть ці ранкові справи до свого розкладу дня. Потім слід виконати справи, які дозволяють вам підготуватись до вечора. Тобто подумати, що потрібно зробити вранці, щоб розвантажити вечір. Після того, як вранішні справи будуть виконані, не забудьте про 15 хвилин відпочинку для себе. День. У першій половині дня зазвичай у більшості мам з дітьми денна прогулянка. Тому, щоб попіклуватись про себе, гуляйте з дитиною там, де подобається вам. Вам не подобається пісочниця – не йдемо в пісочницю. Підемо до парку, до зоопарку, до якогось красивого скверу. Подумайте, де буде приємно гуляти саме вам. Дитині буде гарно там, де буде добре вам, повірте. Намагаємось, щоб тривалий денний сон був удома, а не на прогулянці з візочком. Погуляти з візком можна і вранці, і увечері. Якщо дитина спить вдень удома, ми можемо відпочивати разом з нею, присвячуючи час собі. Вечір. Виконуючи вечірні справи, нам варто підготуватись до завтрашнього дня. Багато з того, що ми зробимо увечері, полегшить нам ранок наступного дня. Ми можемо підготувати одяг для себе і для дітей. Підготувати все для сніданку, чи навіть частково його приготувати. Помити посуд та залишити раковину порожньою – це також важлива підготовка до ранку. Коли для завтрашнього ранку все зроблено, можна увімкнути дитині мультик, а самим тим часом відпочити. І ще дуже важливий момент. Важливо лягти спати вчасно, тобто не дуже запізно для того, щоб можна було гарно виспатись. Такий план мінімум у більшості випадків реальний для кожної з нас. Якщо намагатися дотримуватись цієї схеми, то вам стане набагато легше. Навіть якщо зробити звичкою щось одне, наприклад, привести себе в порядок зранку, наше життя вже зміниться на краще. Наповнюйте себе, дорогі мої жінки.
Секрет піклування про себе полягає у цих трьох простих істинах. Піклуємось про себе. Нам потрібно піклуватись про своє джерело сил. Самі. Ми повинні робити це самостійно і щодня. Щодня. Піклування про себе повинно стати однією з пріоритетних справ нашого дня. Не відкладайте наповнення сил на потім. Попіклуйтесь про себе. Якщо ви будете повні сил, зміниться ваше життя і життя вашої родини. Все починається з піклування про себе. Тому найкраще, що ви можете зробити для своєї родини, це поповнювати своє джерело сил. Коли ви будете наповнені, то зможете більше віддати родині, людям і Богу. Діти, і ваше життя почне змінюватись вже сьогодні. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.